Ну і через нічну ворожу атаку об'єктів енергетичної інфраструктури у 6 областях, власне, страждали так само і побутові приміщення і автівки. Ворог масово атакував об'єкти генерації та передачі електроенергії, зокрема в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій областях. Наслідки уточнюються, також є пошкодження і, зокрема, в інших громадах. Ми на цю тему поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаємо вас. Доброго вечора. Так, яким є стан енергетичної системи після російської масовної атаки в цілому заявлених 6 регіонах? Як оцінюєте пошкодження, яких було завдано? Дійсно, цієї ночі ворог знову атакував масовано об'єкти енергетичної інфраструктури. Це є об'єкти генерації і об'єкти системи передачі електроенергії. Це ще більше поглибило, скажімо так, енергетичну кризу і ще більше впливатиме на стан енергетичної системи. Однак на зараз система працює стабільно, і хоча в результаті пошкоджень, в результаті тих втрат, які ми маємо, на жаль, сьогодні доведеться обмежувати промислових споживачів з 18 до 23 години. Також для побутових споживачів, як і раніше, діють обмеження в Харкові і Харківській області. Там ситуація залишається найскладнішою, оскільки починаючи з березня місяця масовані атаки в цьому регіоні, вони практично не припиняються і значно пошкоджено локальну генерацію, значно пошкоджено систему об'єктів передачі в цьому регіоні. Тому, не дивлячись на всі зусилля енергетиків, і ми докладаємо там дійсно таких титанічних зусиль, щоб покращити ситуацію в цьому регіоні. Однак на даний момент через постійні обстріли і постійні пошкодження поки що діють там обмеження. Також обмеження діють для промисловості в Криворізькому промисловому регіоні. І хочу сказати, що на зараз дійсно в результаті останньої атаки ми поки що працюємо над розбором завалом, над оцінкою ситуації. Будемо вже далі інформувати про те, що будемо робити далі. Пані Світлано, якщо говорити про цю атаку, то зазначено, зацитую, що через атаку та бойові дії знеструмленими були 442 населених пункти в 9 областях. А от якщо ми говоримо про відімкнення електроенергії, такі перманентні, да, то зазвичай це якого характеру, якого ж типу руйнування? Тобто це лінія електропередач, це все ж таки генерація якась, це, ну от що це? Ну, ті руйнування, які допустимо в результаті сьогоднішньої атаки, це і об'єкти генерації, і об'єкти системи передачі. Тобто ворог атакує і ті об'єкти для того, щоб завдати максимального враження і максимальних проблем створити для енергетичної системи України. Угу. За оцінками Міненерго, до чого врешті готуватися от споживачам найближчим часом? Адже в Міненерго неодноразово зазначали, що потрібно все ж таки там економити і вечірній, і в нічний час, але чи будуть в подальшому якісь обмеження, вже незважаючи, якщо ми говоримо про цей обстріл ранковий, відсторонено від нього, в подальшому, найближчі дні або тижні, в цілому стан генерації, про що свідчить і можливості нашої енергетичної системи? Ну, все буде залежати від того, чи продовжуватимуться масовані атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, якими можуть бути подальші пошкодження. Але вже на сьогоднішній день, на жаль, в результаті тих атак, які масованих, які розпочалися 22 березня, на жаль, втрачено більше 8 гігават потужностей і значно пошкоджено об'єкти системи передачі. Це величезна втрата, і це велика праця наших всіх енергетиків для того, щоб на сьогоднішній день було світло у всіх споживачів. Як я вже сказала, по побутовим споживачам ми поки що не плануємо обмежень, але тому що ми і залучаємо і комерційний імпорт, і в разі потреби маємо змогу залучати аварійний імпорт від наших країн-сусідів.
Європейського Союзу. Намагаємося розподілити ті ресурси, які залишилися, так, щоб все-таки не знадобилося вдаватися до таких дій, як обмеження побутових споживачів. На жаль, як я вже сказала, обмежується промисловість, але ми просимо наших споживачів, котре просимо, що я вже сьогодні говорила неодноразово в ефірі, що зараз ми повинні бути як одна команда, тому що так, ощадливими і працювати, кожен думати над тим, що нам разом треба берегти енергетичну систему. Я б на сам кінець ще питання поставив в такому контексті, що ви самі зазначили, що для того, щоб не страждали конкретні регіони чи громади, ми все ж таки намагаємося якось от розподілити наявну електроенергію по всій Україні, і ви слушно згадали, що Міненерго закликало неодноразово ощадливо споживати електроенергію, особливо в пікові години. То ми сьогодні говоримо все ж таки не лише про ті регіони, ті області, які постраждали внаслідок російської агресії в контексті економії. Це має робити вся Україна. Чи то Закарпаття, чи то Схід, чи Південь. Ви звертаєтеся до всіх. До всіх, звичайно, тому що у нас об'єднана енергетична система, і пошкодження в будь-якому регіоні, вони можуть впливати на електропостачання і на решті території України. Тому ми просимо всіх українців, тому що навантаження якби одне йде, ми просимо всіх українців ощадливо споживати електроенергію і по можливості переносити використання енергоємних приладів на ті години, на денні години, на нічні години, коли це не створює такого сильного навантаження на енергосистему. І це звернення і до побутових споживачів, і до промисловості, до бізнесу, по можливості, де це можливо, передивлятися свої виробничі процеси для того, щоб переносити їх на ті години, які не є піковими по споживанню. Що ж, дякую за долучення, за ваші коментарі, долучення до ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була щойно разом із нами.